О 9:15 до пункту тестування вже починають сходитися абітурієнти. Через 15 хвилин їх починають запускати, роблять це через два входи для дотримання соціальної дистанції. При вході вимірюють температуру та перевіряють документи. В холі розвішаний стенд із прізвищами абітурієнтів та номерами аудиторій в алфавітному порядку. Біля дверей аудиторії – список абітурієнтів з номерами місць. В аудиторії обладнане місце для особистих речей. Абітурієнтка Аліна Шпак закінчила в цьому році Хмельницький університет управління і права. До цього здобула освіту психолога. Під час навчання півтора року працювала секретарем в суді. Мрія поступити і бути юристом у мене була ще після школи. Просто так виникли обставини, що мене відговорили вдома, що не потрібно. Я закінчила, а потім вирішила, що все ж таки свою мрію я мушу здійснити. Інна Данилюк також закінчила Хмельницький університет управління та права. Говорить, навчальну програму у виші адаптували до складання сьогоднішнього іспиту. Тест з правом складається зі 100 тестів. Тест загальної правничої компетенції він складається з 75 тестів. Там є три секції. Аналітичне, критичне і логічне мислення. Ця логіка складніша особисто для мене. Там багато таких запитань, які дійсно можуть бути каверзні. Абітурієнтка Яна Махобей закінчила Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Розповідає, перед іспитом викладачі проводили додаткові заняття. Перед цим позавчора здавала англійську мову. Англійська була неважка цього року, а от право і логіка – то не знаю. Методистка Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук говорить, тест розділений на дві частини. Ми пишемо першу частину 75 хвилин тести, і друга частина права, це 6 видів права, 125 хвилин. Відповідальний за пункт тестування Андрій Мартинюк говорить, сьогодні для складання іспиту обладнано 20 аудиторій. Коли вони закінчать роботу над загальними правничими компетентностями, інструктор збирає фактично всі їхні бланки, так, запаковує пакет і потім розпочинається робота над самим правом, над самим розділом права. О 9:30 відповідальний за пункт тестування відкриває сейф із трьома контейнерами. О 9:40 у присутності старших інструкторів розкриває контейнери, дістає по 22 пакети з тестовими зошитами. Тест розпочинають писати о 10-й годині. Методистка Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук говорить, абітурієнти мають право подавати на апеляцію та оскаржувати результати іспиту протягом 5 робочих днів після їх оголошення. Чітко прописана процедура на сайті Українського центру, тому що саме там буде засідати регламентна комісія і передивлятись роботу кожного, хто написав апеляцію на оцінку. Додає, за час проведення вступних іспитів у магістратуру з 2017 року на Хмельниччині жодної апеляційної заяви зафіксовано не було. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.